Олександре, доброго дня вам. Доброго ранку. Так, вітаю вас, дуже радий бачити. Це навзаєм. У тебе вже день, а у нас там ще, знаєш, мабуть, ранок. А до речі, а котра в тебе година зараз? Зараз, я скажу, 4:47. Ого, то вже вечір. Доброго вечора тоді. У нас тільки ранок. Вже майже вечір. Я так завжди чекаю на наше включення, тому що от я закінчую і відразу йду відпочивати. Тому в мене з вами пов'язані лише позитивні емоції. Слухай, я тільки зрозуміла, ти виходить з майбутнього, а ми ще трішечки в минулому. Тому Китай на декілька рівнів вище, зрозумієш, прогресі. Ну що ж, Олександре, маємо до тебе декілька запитань, як завжди нам цікаво дізнатися, що у вас там відбувається. І давай розпочнемо з того, що зараз США проводять саміт за демократію. І знаємо, що на фоні цієї події у Китаї не всі радо сприйняли цю новину, при цьому критикували Сполучені Штати. І розкажи, у чому взагалі полягає претензія Китаю і якою, на думку китайців, має бути саме демократія у сучасному світі? Про претензії Китаю написали у спеціальній доповіді аналітики Міністерства закордонних справ Китаю. Цю доповідь цього тижня опублікували. І головна ідея полягає у тому, що демократія – це, знаєте, така загальна цінність усього людства, а не прерогатива якоїсь одної країни. Звісно, МЗС КНР має на увазі тут Сполучені Штати Америки. Відтак, є багато різних способів здійснення демократії. І тому просто недемократично використовувати якийсь один шаблон, якийсь один критерій для оцінки тої чи іншої країни, чи там політичної системи тої чи іншої країни. І автори документу наголошують на тому, що лише народ повинен вирішувати, який політичний лад має бути у країні, в якому цей народ живе. Коментуючи ситуацію саме Сполучених Штатах Америки, Міністерство закордонних справ КНР наголосило на тому, що американська демократія має низку власних також системних проблем, які не вирішуються. Наприклад, вони називають проблему расизму, а також стверджують, що неефективними були спроби експортувати американську демократичну модель з допомогою військових засобів. І згадується там війна в Іраку, війна у Лівії, в Афганістані. Тобто є ось такі претензії у Китаю. Якщо говорити про те, яким взагалі Китай бачить демократію, то цього тижня вийшла ще одна доповідь від аналітичного центру інформагенції Сіньхуа. І там викладені, знаєте, такі чотири основні принципи демократії по-китайськи. Я зараз стисло розповім про ці принципи. Це, по-перше, принцип практики. У процесі реалізації демократії потрібно дивитися ті чи інші демократичні ініціативи, що допомагають вони вирішувати якісь реальні практичні питання добробуту людей. Далі, принцип самостійності. Це, знову ж таки, те, що лише народ країни самостійно може обирати ті чи інші демократичні засоби для побудови своєї країни. Далі, принцип часової послідовності. Тут мається на увазі, що країна вона все одно має постійно планомірно розвиватися і паралельно втілювати в життя ті чи інші демократичні засоби. І принцип процесу. Те, що демократія – це не є якась така кінцева мета, якої ти досягнув і вже все спочиваєш на лаврах, а це такий безперервний процес удосконалення. Тобто немає меж покращення демократії. Круто. Демократія – це завжди прекрасно. Я знаю, що Китай дуже сильно піклується про свій імідж. І, до речі, цього тижня якраз обговорювали про звіт про глобальне опитування щодо китайського корпоративного іміджу 2021 року. Розкажи детальніше про цей звіт. Так, ось у Китаї провели такий форум на високому рівні про китайський глобальний корпоративний імідж, і на ньому спеціально для цього заходу підготували і таке опитування, яке проводили у 12 різних країнах на різних континентах, у Сполучених Штатах Америки, у Європейській Італії, в Африканській Кенії, в Азійському Таїланді, і опитували про те, як от люди в цих країнах, яким вони бачать Китай. І
такий головний результат цього опитування в тому, що в загальному респонденти мають позитивне ставлення до Китаю. Також вони визнають важливість розвитку двосторонніх відносин між своїми країнами та Китаєм. І також вказують на те, що вони бачать позитивним економічний розвиток Китаю, і що цей економічний розвиток несе благо не лише Китаю, а й усьому світу. Також вони в цілому позитивно сприймають діяльність китайських компаній у своїх країнах. І якщо говорити там більш детально, то такі головні позитивні моменти, що китайські компанії приносять за кордон, от респонденти назвали це високі технології, це інвестиції. Це капітал, який заходить в інші країни з Китаю. І також нові робочі місця, які створюються при розвитку китайського бізнесу за кордоном. І також респонденти заявили, що вони хотіли б, щоб далі китайські компанії продовжували працювати в їхніх країнах і, знову ж таки, приносити технології, розвивати виробництво, реалізовувати якісь інфраструктурні проекти. От, в основному чекають саме ось такої діяльності від китайських компаній. Ну, слухай, це позитивно звучить. І, до речі, ми, як завжди, знаєш, не можемо оминути тему спорту, що сьогодні у світі відзначають Міжнародний день футболу. До речі, одразу запитання. Ти любиш футбол? От футбол я люблю. Минулого тижня ви запитували про зимові види спорту, я не займаюся, а футбол люблю. Ну, слухай, ми тоді вітаємо також цим святом, а зараз хотіла б запитати про Олімпіаду. Ми вже минулого тижня також запитували. Що цього тижня є такі, знаєш, такою якось новиною про підготовку? Ну, новини, вони зараз уже щодо Олімпіади постійно, які з'являються новини, і знову новини були з міста Джанцзякоу, про яке я минулого тижня розповідав. Там оприлюднили план із роботи транспорту під час Олімпіади. Ну, просто дуже ретельно ставляться у Китаї до всіх питань, щоб все пройшло ідеально. І ось в Джанцзякоу буде діяти, ми дізналися, що буде діяти 12 спеціальних олімпійських ліній. Цими лініями курсуватиме 90 транспортних засобів, і на них працюватиме 260 співробітників, які забезпечуватимуть безпеку, слідкуватимуть за безпекою на цьому транспорті. Також, взагалі, питання безпеки, воно є дуже важливе, і, звісно, що зараз це питання протиепідемічної безпеки. На це також є розроблений план, і сказано, що будуть постійно роздавати маски, роздавати рукавички, роздавати все потрібне обладнання. Також постійно буде здійснюватися дезінфекція приміщень, щоб спортсмени могли нормально змагатися, щоб всі були живі-здорові і показали якомога кращі результати. На жаль, ми знаємо, що багато глядачів, які б, можливо, хотіли подивитися Олімпіаду на трибунах, вони не зможуть цього зробити, тому дуже важливе питання трансляції Олімпійських ігор. І я, мабуть, кілька місяців тому розповідав про те, що наша медіакорпорація відкрила спеціальний олімпійський канал, який присвячений тільки Олімпіадам і найбільше, звісно, Олімпіаді, яка скоро ось відбудеться у Пекіні та Джанцзякоу. І він уже працює, і цього тижня навіть президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах надіслав листа генеральному директору медіакорпорації Китаю Шень Хасюну, в якому вже високо оцінив діяльність цього каналу і подякував за поширення, за розвиток цього олімпійського духу. Так можна сказати, що ти відвідуєш Олімпійські ігри, чи як? Ну, я ще не знаю, чесно кажучи. Ми будемо чекати, можливо, відправлять, якщо керівництво направить туди. Я з задоволенням поїду і з задоволенням вам усе розповім. Ну, а якщо буде трансляція, то ми там сподіваємося на якісь, знаєш, такі цікаві фрагменти, ексклюзивні від тебе, щоб показати потім так само ексклюзивно нашим телеглядачам. Я лише можу побажати, щоб ти поїхав. Я дуже сильно ще хочу, тому що почути це від перших вуст – це надзвичайно прекрасно. Будемо сподіватися. Олександре, дякуємо тобі ще раз. Бажаємо тобі класних вихідних. Закінчу вже з цією роботою. Іди додому. А ми тебе відпускаємо. А ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, а ми і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією.
Найголовніша умова завжди бути разом з нами, залишати свої вподобайки, писати коментарі і дійсно навіть десь підказувати нам, яка тема вас хвилює.